17 на годиннику. В ефірі «Поділля Центр», випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. Хмельничанин Віталій Дем'яниша на 400-х присадибної ділянки вирощує кілька десятків найменувань овочів, фруктів та ягід. І каже, щодня свіжу городину споживає не тільки його родина, а й друзі чи сусіди. Садовода-овочівника сьогодні ми застали в його теплиці за роботою. На ганку міського будинку дипломованого плодоочівника-виноградаря Віталія Дем'янишина саме цвіте мандаринове дерево. Запах цвіту різкий, як у квітів жасмину. У горщиках і інші екзотичні фруктові дерева і кущі. Зав'язалися плоди інжиру, підростають ананаси. Тут чекають тепла на дворі близько 300 рослин. Тут за цією сіткою росте актинідія. Господар каже, цю рослину не вражають ні шкідники, ні хвороби. Проте її об'їдають коти. Через вміст у ній валер'янової кислоти. А так росте лохина або ж голубика. На смак дуже приємна, дуже смачна, ближче до солодкої. Лохина, каже Віталій Дем'янишин, рослина невибаглива та на території Хмельницької області переживається рідко. Садовод каже, щоб виростити ягідний кущ, треба його правильно посадити. Найкраще саме двохрічні кущі висаджувати. Яка особливість якісного саджанця? Він обов'язково має бути в горшечку з комом землі. Та перш ніж опустити горщик в землю, слід підготувати місце, бо ґрунт має бути кислим і легким. В нашій області він не такий. Копаємо яму шириною в діаметрі 60 см і глибиною 40. На дно цієї ями вистилаємо геотекстиль або агроволокно. Стінки ями виставляємо ось такою гідроізоляцією. Такий захист від води, пояснює господар, потрібен, щоб ґрунт не втрачав кислотності. На дно класти 10-сантиметровий дренаж з подрібних соснових гілочок чи кори, наверх – суміш кислого торфу з мульчою соснової кори, а тоді горщик з лохиною можна саджати. Та зверху вкрити шаром кори, щоб не поливати кущі щодня. Водопровідна вода, каже садівник, дорога і непридатна для поливу рослин через зміст хлору. Тому він збирає з даху дощову й талу воду. Побудував для цього спеціальний підземний, скажімо, такий колодязь-резервуар, куди навіть взимку стікає тала вода, тобто вона накопичується. І на весну в мене є великий запас дощової води. Навіть на випадок, якщо немає дощів, я на місяць-півтора забезпечений оцею дощовою водою. Холодна вода надходить у наземний бак, нагрівається на сонці і своїм ходом прямує на грядки, в тому числі і в теплиці, де хазяїн вже 10 днів, як збирає салати, червону, жовту і білу редиску та рясний урожай огірків самозапильного сорту. Кожного дня вистачає для нашої сім'ї і ще людям роздавати, вгощати. Наприклад, з цієї грядки огірків тут поміщається 16 рослин. В період цього інтенсивного плодоношення вдається збирати 10-літрове відро через день. Коли на дворі достатньо потеплішає, розсаду з теплиці і критого ганку господар висаджуватиме у відкритий ґрунт. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини «Поділля Центр». Сьогодні вранці померла 28-річна хмельницька боксерка Юлія Лясота. Дівчина перебувала в реанімаційному відділенні Хмельницької міської лікарні. Про це нам телефоном розповів головний лікар медзакладу Володимир Розгонюк. За його словами, спортсменки діагностували тромбоз судин печінки. Це захворювання не лікується. Єдиний вихід – трансплантація. До лікарні Юлія Лясота поступила 22 квітня в критичному стані. Лікарям вдалося її стабілізувати до стабільно важкого стану. Та стан Юлії Лясоти не покращився. Сьогодні о 6:30 ранку вона померла. Юлія Лясота була членом збірної України з боксу. Здобула медалі не тільки чемпіонатів України, а й європейських та світових. 8 квітня цього року в зоні проведення операції об'єднаних сил загинув батько спортсменки Микола Неживий. У Юлії Лясоти залишився 11-річний син та мати. На максимальній швидкості 80 км за годину та собівартістю 2 тисячі доларів. Так описує свій велобайк студент Хмельницького національного університету Євгеній Богачук. Хлопець власноруч спроєктував та зібрав електричний велосипед. Більше про винахід розкаже Анастасія Олексюк. 19-річний Євгеній Богачук витратив більше року на створення ось цього 58-кілограмового електробайку. Каже, збирав його у власній квартирі. Для цього виділив окрему кімнату. Спочатку я
конструював в програмі, моделював раму і шкаф комплектуючи, потім їх замовляв, збирав. Щось не підходило, я їх міняв. Прийшлося їх замовляти інші, чекати, поки не прийдуть. Теж надіятися, що вони підійдуть чи не підійдуть. Усі деталі хлопець купував за власні збереження. Каже, як тільки дізнався про електротранспорт, вирішив сконструювати свій власний. З самого дитинства я любив кататися на велосипеді і любив конструювати і збирати щось. І побачив, що електротранспорт набирає популярності і подумав, чому б не зібрати таке щось. Цікаве. Каже, електробайк оснащений усіма елементами, необхідними для руху на проїзній частині. В цьому електробайку є гудок, фари, сигнали повороту, задній стоп-сигнал. Також є крила, повинна бути ще подножка, дзеркала, спідометр. А який об'єм батареї цього електробайку? 60 вольт, 49 ампер-годин. Це приблизно 3000 ватт. Підзарядка від звичайної розетки 220 вольт триває близько 6 годин. Для руху на велобайку не потрібні права та реєстрація транспортного засобу. Плюс в такому транспорту, що не потрібно платити за дороговартісне паливо. Майже безкоштовно їздиш по місту, бо це все-таки транспорт більше для міста, а не для бездоріжжя, там щось таке. І ще основний плюс, що не потрібно реєстрації і не потрібно прав на нього. Тобто будь-яка людина може сісти на нього і кататися. У планах створити дві нових моделі – полегшену версію для міста та байк для бездоріжжя. То, що для міста буде, рама буде як, схожа, як в жіночих рамах, така, що можна легко закинути ногу. Для бездоріжжя повинно бути, вміщатися більше батареї, більше мотор, там, можливо, трошки менше колеса і з ширшим протектором. Євген додає, створити подібну модель велобайку він може за 4 місяці. Анастасія Олексюк, Юрій Чорний, новини, Поділля, Центр. Журі визначило двох переможців першої частини конкурсу писанкарства, який відбувся вчора протягом дня в обласному центрі науково-технічної творчості учнівської молоді, повідомив голова журі Валентин Ільїнський. Це старокостянтинівські та зінківські гуртківці. За словами голови журі, конкурсанти старанно підготувались і дотримались основних вимог творчого змагання. А прізвища двоє переможців конкурсу з виготовлення власноруч писанок, які представлятимуть область на всеукраїнському конкурсі писанкарів у травні, ми повідомимо сьогодні. Все те, що ми вимагали, і акуратність, і дотримання загального колориту, який відповідає нашій подільській писанці, і основам орнаментики, все майже в кожного, хто серйозно підходить до цієї справи, є наші писанкарі, які приймають участь у республіканському конкурсі, уже декілька років підряд привозять перші місця. Нагадаю, участь у конкурсі брали 68 школярів 6 міст, 9 районів та 19 ОТГ Хмельниччини. За словами Валентина Ілінського, оцінювати роботи було непросто. Саме головне відкриття і висновок, який ми робимо, це значний зріст писанкарської майстерності. Тому що, я пам'ятаю, ми вже не перший рік працюємо у складі журі. Коли ми починали, то зовсім легко було судити цей конкурс. Тому що було 2, 3, 4, потім до 5 хороших, прекрасних майстрів, таких от дитячих, які, роботи яких заслуговували на відповідно таку серйозну і позитивну оцінку. Щорічні обласні відкриті змагання з повітряних змій відбулись в Хмельницькому на території міського пляжу. Участь у змаганнях взяли 11 команд. Це 45 учасників з Хмельницької області. Більше бачив Андрій Гуманий. Змагання відбуваються у 2 тури. Перша – оцінка самого повітряного змія, другий – його запуск. Кожна команда представлятимуть 4 учасники віком до 18 років. Розповідає головний суддя змагань Яхонін Євген. Правила змагань у нас є 2 види, які ми оцінюємо сам один тільки змій. Це стендова оцінка, де там дивляться судді, як зроблено, з чого зроблено. То, що зробити змій, це одне, а далі його ще треба навчитися запускати і вміти його запускати. Арсен Стецюк – учасник цьогорічних змагань. Розповідає, свого повітряного змія робив 4 місяці. Та додає, налаштований на перемогу. Він коробчастий, повністю коробчастий. Там йдуть планки, йдуть горизонтально планки і вертикально дві. Тримають шнурки, іменно. І це все я шив.
Минулорічними фіналістами змагань стала команда з Кам'янця-Подільського. Учасник команди Олексій Томашук почав займатися повітряними зміями 6 років. Сьогодні він представляє свою роботу із назвою «Піратський корабель». Мені це подобається, мені подобається свобода польоту і мені подобається займатися цим. Перші змагання з повітряної змії відбулися у Хмельницькому у 2004 році. Тоді в них взяли участь 3 команди. Розповідає засновник змагань з повітряної змії Хмельницької області Михайло Завалов. Повітряними зміями я започаткував в нашій Хмельницькій області ще у 2004 році. Перші літали на площі Незалежності. Михайло Завалов – керівник гуртків будинку школяра. Представляє команду Дунаєвецької об'єднаної територіальної громади. Чоловік каже, його команда виступає на високому рівні. Ми у 2010 році завоювали Кубок України в місті Херсоні. Подібні змагання допомагають інтелектуальному розвитку школярів, розповідає Михайло Завалов. Спорудити модель, виготовити її треба знати і креслення, і математику, і то все решта. Команда, яка сьогодні переможе на обласних змаганнях, має можливість поїхати на чемпіонат України, який відбудеться у травні у місті Миколаїв. Андрій Гуманий, Юрій Чорний, новини Поділля Центр. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться о 19:00. Побачимось!